чергову зустріч із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим присвячуємо аналізу найважливіших подій, що відбуваються в Україні. Заслужений економіст України Анатолій Єпіфанов розмірковує про діяльність уряду за 2017 рік. Ключове, за словами самого голови Кабміну Володимира Гройсмана, незважаючи на складний економічний стан і військові дії, владі вдалося забезпечити позитивні зміни в країні. Держава не те є, що вона захищала своїх громадян, а держава має цю виду влади і правильно управляла всіми процесами у нашій державі. Це соціальні питання, економічні питання, політичні і міжнародні, різні. Для мене, як обивателя, можна так сказати, і громадянина, мене цікаве друге. Мене цифрами сьогодні, то, що говорять цифри, це одно. Є так називається потребительський кошик, як угодно його назвати. З одної сторони лежить заробітна плата, пенсія. З другої сторони лежить ціни, лежить інфляція, лежить курс долара. І коли все це зрівняєш, тоді поймеш, як ми живемо. Скільки б ти не розказував, яке ВВП, що би там не зробили. Але поки оце, то, що називається справа, мінімальне, а це саме високе, толку на Україні немає. Значить, економіка погана. Тому я можу приклад привести. Навіть на собі примір. Колись в мене була, так буде говорити, пенсія десь 1500 чи до 2. Сьогодні в мене 450-500 гривень доларів. Задаю вопрос. Мені потрібна така влада, яка мою пенсію заслужену за свої роки, що я попрацював, вони її превратили в це діло. Чим? Що ні один ніхто не говорить? Чого зірвався курс долара? Я знаю, чим він зірвався. Тільки всі мовчать. Чого сьогодні 26? А було б по 30. Чого вважаємо Гонтаря, 100 разів говорив, заслужена велика банкіша ушла. І ніхто з неї нічого не спитав. Чого вона 10 днів, місяців десь болталася по білому світу? І ніхто з неї нічого не спитав. Чому довели ви це? Я розумію, чому, що таке курс боротьби. Це експорт-імпорт. Ми розірвали експорт великий. І не можемо догнати його. І поки цей експорт буде такий, мінімальний, буде в нас такий курс. Тут є об'єктивні причини і суб'єктивні. Але питання в другому. Розказувати, що ми зробили, ясно, що ми направили, ми зробимо, робимо, і дороги робимо, і то будемо робити, да-да-да. Нема питань, треба робити, дай Бог, ці дороги в цьому році відкрилися. І зробимо. Ну не це питання. Дорога дорогами, це ти обов'язаний робити як свою роботу. Це не хвастовство, що я дорогу зробив, це обов'язаний ти її робити. А от, щоб пенсія була, зарплата була, і курс був, скільки б ти не повишав? Ти повисив на 500 гривень, ти що там повисив, на 500 гривень, там 3200-3700 стало. А ціна зірвалася, на 2% виросла ВВП, а ціни виросли на 18%. Ну як можна зрівнятися тоді? Тому говорити треба, читуватися треба, вирішувати треба, ну хвастатися не треба. Тому що поки ми розказуємо, як ми, ніхто нічого не робив до цього, 20 років. Всі сиділи, нічого не робили, прийшли, ми зробили. Я розумію, що потрібно нам гроші поки брати, позичати МВФ, який поки не дає, тому що у нас і реформи так йдуть, і особливо корупція. Ясно, що без цього ми не проживемо, всі країни беруть позичку. Но, однак, і рано пізно теж треба давати. І п'ять, от це. Права сторона і ліва сторона говорить про те, як ми живемо. Приклад я привів. Основною хай думають ці, хто вміє думати. Ну, у нас вже міжнародні запозичення 83% ВВП складають. Фактично ми вже держава банкрот. Так, да. Якщо так розглядати, то вірно. Ми будемо непонятно, якому поколінню ще розраховуватися за ці всі питання. Ну, це можна сказати друге питання. Ми завжди живемо сьогоднішнім днем. Така в нас нація. А що завтра буде, ми думаємо, хай завтра хтось думає другий за нас. Хоч треба думати за своє покоління. Тому говорити, а чого-то ще не було такого, я знаю, що в Верховній Раді поки не було. Поки це пристрілки телевідні, на встречах, на всіх останніх готовиться, так можна сказати, ну,
така підготовка к отчету, щоб парт немножко спустили, всі люди, в тому числі і я, так як я сьогодні виступаю, теж парт спустив, условно. І другі. А то, що отчет буде, що там як оцінять роботу, то право парламентарів і право людей, які цим питанням займаються. Ну, поки я не бачу результату особого зриву якого-то за два роки. Поки буде ця корупція, кушать все буде, толку не буде. Ми нічого не зробили по той корупції. Деруться між собою то САП, то НАБУ, то прокуратура генеральна, друг на друга. Таке впечатлення, що їх зробили, щоб вони між собою дралися. А ніхто ні одне діло не довів до ума. За два, за три роки вже вони существують. От де причина основна. Бо тому що як не копнуть кого-то, і попадається начальник великий. А начальника бути не жал. За начальником менший начальник, і ще крупніє. І діточка потягнулася, п'ять встановилося. От питання. Я не хочу говорити. Ну, п'ять, я банківська система. Гонтарев уничтожив банківську систему. 85 банків закрило. У нас нема банківської системи. Такої, як потрібно. Ніхто нічого, ні кредит сьогодні не візьме нормальний, не гоже там льготний. Всі комерційні банки і живуть, і доживають. Питання не в цьому. Ну, які деякі банки то процвітають. В своє время при Януковичі створив банк ВВБР, де Гарбузова мати була директором банка. Кричали 2,7 там, ні 2,5 мільярда знайшли гроші. Де вони діли? Ти розібрали, що їх грошей нема. Всі суди доказали, що все, привіт, до свидання, і гроші виведені в другі банки. Даже банки наші, які на Україні, прийшли з цього банку і розмістилися у другому банку, підкріпили той банк, і той другий. Я знаю, що я говорю, і знають некоторі люди, за що я говорю. Тобто, у нас все, що ми починаємо, ми не доводимо до кінця. Оце саме наша, як сказати, така незрозуміла позиція, наша життєва позиція. Ми не можемо довести до кінця ні одного питання. Ні в економіці, ні в політиці, ні в чому. Розмажемо, розкажемо і привіт. Тому я думаю, за економіку Верховна Рада хай підведе і виводи зробить по уряду, по всім стільним питанням. Просимо Анатолія Єпіфанова прокоментувати і таку інформацію. За фінансовою звітністю Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» прибутки компанії за 2017 рік за поточним курсом склали 1,5 мільярди доларів США. А це трохи менше від фінансового результату російського «Газпрому», де прибуток склав 1,63 мільярди в американській національній валюті. Я думаю, що одна з причин, не причина, а такого... Можна таких доходів, такого прибутку, це ціни на газ. Це одно. Друге питання, ми розуміємо, що без чужого газу ми не проживемо. Тобто ми себе забезпечити не можемо, хоч у нас родовище є. Я можу привести такий приклад, якби ці гроші, які вони прибутки зробили, та пішли вони на воспроизводство, тобто на буряння скважин, на підняття нових скважин, ти пішло як потрібно. Тому що, приклад. В 96-97 році Ахтирка добувала НГДУ, добувала 4,5-4,7 мільйона тонн нафти. Чи не добуває мільйони, не добуває. Паралельно йшов попутний газ. Оттуда. І, між прочим, попутного газу хватало на той об'єм, щоб добувалося, якраз убезпечить Сумську область. Одну. Тому. Сьогодні нема мільйона. Чого ніхто нічого не розвивав свої скважини? Чого? Чого не займаються своїми скважинами, своїми запасами, є. Тут лежить, не можу говорити, секрет не секрет, до 60 мільйонів, 40-50-60 мільйонів тонн нефті. Вахтирки. І раніше бурилось, подів скважини в рік. Чого зараз нічого не робиться? І гроші є. Є ще? Показали ми надприбутки. От давайте пустимо туди. То, що сравнювати там з «Газпромом», їм сравнювати, це ще далеко. Об'єм їх там і об'єм тут. Ну, якщо заробили навіть яким-то чином, то пустіть його справу. В першу чергу на розвиток свого добування, на розвиток своєї промисловості, свого газодобування, тобто і нефті, і газу. І буде порядок. Ну, хто-то має це прийняти рішення. Це має прийняти той, з якого ми говорили, уряд. В першу чергу. Він має спрямувати туди гроші. І сказати туди-туди, а не покривати якісь хвости. Свої. А хвостів у нашій економіці багато. Тому отсюди, тут заробили, сюди вложити. Це називається локальна економіка.
Тоді буде розвиток. Що-небудь давай ми зробимо, раз рванем чим-небудь. Там, де гроші. Дорога – це не гроші, дорога – це затратний механізм. Откуда це треба взяти, положити, да, це, дай Бог, хорошо. Ну, воно не дає прибутку. Дорога не дає прибутку. Тим більше вони не платні в нас, як в Європі везде. А от це, якщо вложимо, буде прибуток. Тому я вважав би, що ті гроші можна пустити отуда. А де взяли? Понятно, де взяли. Взяли, з кармана людей взяли. Потихеньку. Власна церква – необхідний атрибут незалежної держави. Цієї весни в Україні знову зазвучала тема проголошення автономії Української помісної автокефальної церкви. Президент Петро Порошенко 17 квітня повідомив лідерам парламентських фракцій, що звернеться до Вселенського патріарха Варфоломія з таким проханням. І за цю постанову про надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні проголосувало 268 народних обранців. Але якими можуть бути наслідки цього безумовно політичного втручання у досить непросте для України релігійне питання? Я ще за церкву би дуже був би осторожний. Єдине невинне право є у людей – це віросповідання. І по закону, по Конституції, держава до церкви, церква в стороні стоїть. Тобто немає права ніяким випадком туди входити. Влазить, і як називається, вирішить якісь питання. Рекомендації можуть бути, це інше може бути. Мені хочеться спомнити деякі теж моменти з історії нашої незалежної України, коли Кравчук прийшов і видав указ. Вернуть ці церкви, це правильний указ був, це державне рішення. Ми забирали склади, Потребсоюз, кооперація, там де всі. Вернув, я підписав своє розпорядження на 161 церкву. Ми вернули все. Я пам'ятаю ще один случай. Ми не ділили тоді, Московська чи УПЦ. Приїхав Філарет, гості сюди. Ми розібрали, що в нього тут робиться, з його єпархією, то-то-то-то-то. Тоді вони мали посилання з Московської єпархії, тобто на Сумській області, десь 16-18% власності по сравнению з Московською. Попросив він. Он, напротив, адмінздання, собор. Я їм підписав на следующий день розпорядження. Правда, Ющенко там мене просив, Андрій Деркач немножко. Ми висели навіть, була колокольня в началі, все знає, хто там. Потім музей ми висели, не висели, а перемістили в другі приміщення. Віддали церкві, тому що це церковна споруда була. І ми не дивилися, чи це Московська, чи УПЦ, чи все. Нужно сьогодні, вони попросили. І дійсно вони, як можна сказати, були навіть в той час не то, що обіжені, а в якому-то плані. Оце лучший собор після Софіївського на Україні. Такого нема собору. Ми віддали. Ми не читалися. І ще. Сьогодні не хочу опять історію зачіпати, де попадеться влада, там непонятно що. Ми історії знаємо, що в кінці 17 віка, чекається, гетьман Сагайдачний був, і українську церковну церкву, то є єпархію українську, була передана під московською церкву. Да. І було звернення, опять же, влади, звернення до Візантію. І тоді, якщо не помиляюся, якісь там 220 червонців і кучу соболей був підписаний указ і передали. І де ж наші всі великі еті пішли в Москву працювати. Тому ми історію всю повторяли. І так, і так, і так. Тому я вважаю, я розумію, що це право кожної людини вибирати собі віросповідання і в яку церкву йому ходити. Я вважаю, що це дуже питання акуратно, потрібно вирішувати. Якщо його сили вирішують, нічого не вийде. Люди повинні повірити самі у те, що хто-то якусь ідею подав. Хто-то посчитає так, пускай буде так. Хто посчитає так, пускай буде так. Ну, ніякої сили. Влада, держава не має права лізти в церкву. Согласно Конституції. Я не хочу говорити, дай Бог, щоб була велика помісна українська церква. Чи воно тільки було, щоб спокійно. Я говорю, його треба вирішувати. Ну, ніякими законами, ніякими рішеннями, ніякими голосуваннями. Це повинно бути зібратися духовенство,
хтось помог поговорити, рішити і домовлятися на їхньому рівні. Не на рівні держави. Я опять сказав, що в кінці 17 віка государство, точніше наші гетьмани, віддали українську церкву московському патріархату. Зробили, я то теж силою зробив. І купили духовенство в другому місці. Такого не повинно бути. Я на Пасху пройшовся, побув в одному соборі, побув в другому соборі. Там прекрасно, і тут прекрасно. Люди там стоять, будь ласка. Начали святити Пасху, вийшли, поставили, посвятили Пасху там. Ніякого немає між ними, нічого. Все нормально, мир, культурно. Все нормально. І дай Бог, що так воно сталося. Оце саме головне, щоб у нас спокійствие було на рівні душі. А сьогодні тільки Господь Бог душу мири нашу.